Чим відрізняється жива природа від неживої? Жива природа – це ось ця, вона розмножується, живиться, помирає, дихає та росте. А нежива природа, вона не розмножується, не живиться, не помирає, не дихає, не росте. Природа – це все, що природа – це сонце, місяць, планети, зорі, повітря, гори, пустелі, озера, річки, моря та океани. До живої природи входять рослини, різноманітні трави, квіти, кущі, дерева та водорості. Окреме царство живої природи – гриби. Гриби бувають їстівні і отруйні. Жива природа – це, звичайно, тварини, дикі тварини, домашні улюбленці, гризуни, морські тварини, риби, птахи, комахи, рептилії і, як не дивно, ми – люди. Надзвичайно цікаві лепбуки створили діти, звичайно, не без допомоги батьків, за що вам, батьки, окрема подяка, що приймаєте безпосередню активну участь. Діти підійшли до виконання завдань старанно, креативно, творчо і оригінально. Кожна робота неповторна.
жива природа, можете почитати. Відкривай. Далі ми відкриваємо. Так, а держи. О, Боже. Тут у нас є переробку, літо, осінь. У нас є тут сонячна система. Б. Так. Ну, повідкривайте ще, щоб ми вже по. Така точка, яка отак. Так. Також у нас є цікаві факти про планети. Хто захоче, відійдіть наперед, я дам почитати. І цікаві факти. Ще тут є пазли та багато розмальовок. І ще тут є жива чи не жива природа.